Харчування у школах – та тема, якій повинні приділяти увагу не тільки керівники навчальних закладів та управлінці, але й батьки. Лікарі ж ставлять під сумнів якість шкільних обідів в українських школах. Зокрема, якість ковбаси та сосисок. Ми за звичкою вважаємо сосиски і сардельки відмінною заміною м'ясу. Смачно, швидко готується, ціна в рази дешевша. Але чи є м'ясо насправді в цих продуктах? Сосиски, ковбаси, вироби з технологічно обробленого м'яса – це неприпустимо не тільки в дитячому харчуванні, а й в дорослому харчуванні. Я не розумію, чому ми вже багато про це говорили. Сосиска не несе ніякої біологічної цінності для дитячого організму. Да, це продукт, який може втумувати голод, його дуже швидко і швидко він швидко і швидко готується, а більше нічого корисного він не несе. Тому ці продукти не мають бути взагалі в столових, шкільних і дошкільних закладів. І взагалі і батьки мають знати, що це не продукт, який корисний для здоров'я їхніх дітей. Чи зможе наша країна харчувати дітей у школах на рівні інших успішних країн, де у меню дітей є все необхідне, де замість смажених котлет та сосисок підростаюче покоління споживає фрукти, овочі, молочні продукти? Питання поки що відкрите. Всюди є макарони і котлета. Ну це прям наше все. Котлета і макарони. Да. На жаль, це би не мало бути так. Опять же, давайте будемо говорити про те, як мало би бути в ідеалі. В ідеалі, звичайно, дві треті цього асортименту страв, які пропонуються дітям, мають складати овочі та фрукти. А одна третина має бути із м'яса і гарніра. Тобто, якщо відкрити такі самі фотки з шкіл розвинутих країн, то ми побачимо різноманіття на цих розносах і можливість обрати. Дитина має можливість обрати. У нас це переважно гарнір, те, що ви назвали у вигляді макарон. Ще питання, якої якості ці макарони. Макарони можуть бути і мають бути присутні в дитячому харчуванні, але найвищої якості. Якщо ми хочемо здорових дітей, здорових майбутньому людей, то треба купувати макарони найвищої якості. І дуже мало овочів. Їх майже нема. Тобто ця мисочка салату, де є дві ложки там свекли або моркви, це мало. Неправильне харчування може призвести до серйозних проблем із здоров'ям, серед яких – ожиріння, серцево-судинні захворювання, діабет. Кожна п'ята смерть у світі трапляється саме через те, що люди не їдять здорову їжу. Перш за все, це хвороби шлунково-кишкового тракту, які дуже часто зараз виникають у підлітків. Навіть хронічні панкреатити у дітей розвиваються. Да? І мені просто жаль, що деякі батьки не бачать навіть зв'язку між тим, що вони неправильно харчують своїх дітей, а потім отримують дітей з такими захворюваннями. Це одна група захворювань. Зараз дуже велика проблема у нас в репродуктивній сфері, да? Тому що дівчата, дотримуючись різних, мало того, що шкідливе харчування, неправильне харчування, нема організації правильного харчування дітей шкільного віку. Тарілка здорового харчування – ця інфографіка створена експертами школи громадського здоров'я. На ній зображено усе те, що потрібно для організму, зокрема і дітей. Варто не забувати споживати овочі та фрукти, цільнозернові продукти, білки, пити регулярну воду або чай. Перш за все, батьки відповідальні за здоров'я своїх дітей і за їх правильне харчування, збирають дітям в школу саме такі продукти – вафлі, цукерки, печиво, солодку воду, чіпси тощо. Ці продукти взагалі не мають бути в дитячому харчуванні, якщо ми хочемо виростити здорову націю в майбутньому. Я взагалі вважаю, що якісне дитяче харчування – це питання національної безпеки держави. Якщо держава хоче мати здорову націю, то треба приймати рішення і виконувати їх, не тільки приймати рішення і видавати настанови, а практично дивитися, що ми можемо в цих питаннях зробити. Олена Гамкрилідзе додає, намагалася поспілкуватися з директорами, зокрема, мукачівських шкіл, щодо складання правильного меню для школярів. Проте, на жаль, її наміри не оцінили. Із цього нічого не вийшло.
Я взагалі би хотіла, щоб всі інтерв'ю, які ми пишемо, вони мали якийсь практичний сенс. І тому з вашого дозвілу, от я і хочу, було б гарно, якби на нашій розмові були присутні керівники дитячих шкільних закладів, дошкільних закладів, дитячі психологи, представники влади, щоб ми разом сіли і обговорили реальні проблеми, які існують в практичних наших конкретних закладах. Да? Керівник закладу каже, ну да, я маю це контролювати, але у мене є така-така проблема. Технологів треба запросити також. І разом ми всі зможемо, я вважаю, вирішити цю проблему. Нагадаємо і про те, що із цього року мали почати діяти зміни в українських навчальних закладах. Відтепер їдальням доведеться вводити нове меню. І багато чого з нього має зникнути. Зокрема, те, чим дітей годують роками. Та чи станеться це насправді, покаже час.